В Україні триває підготовка до виборів, і перемогу кандидати планують здобувати у різний спосіб. Хтось традиційно, грішкосійством, а дехто вдається до новітніх способів махінацій. Тож, які вони? Сучасні тренди шахрайства, розкаже Богдан Вербицький. У кожного з них свій шлях до перемоги. Хтось намагається скласти виборчу програму, хтось розставляє агітаційні намети. Часто густо прихильність виборців завойовують пакетами з гречкою та іншим провіантом. Не роздавіть дитину! Боже, люди та діти ж стоять, ви що ненормальні, чи що? Кошмар! Однак політичні реалії, як і методи махінацій на виборах, змінюються. Якщо ми раніше казали, що є умовно прямий підкуп, гречкосійство, якісь там продуктові набори, заохочення іншими, умовно, я не знаю, там подарунками, зараз використовуються і інші технології, спрямовані на здешевшення голосу виборця, ну і на легший спосіб потрапляння до Верховної Ради. Ось такі повідомлення на свої мобільні телефони отримали жителі на заході країни. Зміст доволі простий. СМС-розсилки з інформацією, що стосовно політичної партії «Голос», яка не проходить до Верховної Ради. Особа, яка використовує дану СМС-розсилку з альфа-іменем «Перемога», являється одним із депутатів міських сільських рад Львівської області, також розсилав і агітацію відносно політичної партії ЄС, а також всі публічні виступи лідерів та членів кандидатів депутатів від цієї політичної партії по Львівському регіону. Повідомлення від операторів надходять не тільки агітаційні. Подібні технології використовують і проти опозиції. На Одещині користувачі отримали звістки, що нардеп Іван Фурсін та депутат облради Віталій Саутьонков начебто товаришують із п'ятим президентом Петром Порошенком. К сожалению, мои оппоненты настолько переживают за результаты выборов, что пускаются на самые грязные методы политической борьбы. Мне печально, что ребята, которые называют себя новыми лицами, занимаются подобного рода грязными политическими методами борьбы. Это доказывает лишь то, что они не уверены в своей победе. А я в своей победе уверен. Хочу обратиться к этому мобильному оператору, чтобы они навели порядок в этих рассылках, чтобы они это остановили. Это в их технических возможностях. Они контролируют эту рассылку, когда им это выгодно. Вы же понимаете, что рассылка используется обычно для чего? Для коммерческих целей. А как же это так? Они пропускают такие сообщения в таком огромном количестве с одного телефона и в это не вмешиваются, и это не блокируют. І не лише смс-ками єдиними. Ще одна поширена брудна технологія – клони. Однофамільці або люди раптом напередодні виборів починають міняти паспорти, які за дивним збігом обставин співпадають з ім'ям основних кандидатів, які можуть перемогти на округах, потім виставляються ці двійники, вони зазвичай десь 3-4% можуть забрати від справжнього кандидата. Заради своєї перемоги мажоритарники не грибують навіть використовувати інших політиків. На Луганщині є декілька показових округів, де використовується фото з Юрієм Анатолійовичем Бойком. Наприклад, 113 округ, фото з Бойко використовують і декілька інших кандидатів, які жодного відношення до політсили не мають. Перешкодити нашесті клонів та махінаціями з СМС можуть лише зміни до законів і скасування мажоритарки, адже контролювати саме цю частину виборчої системи найважче. Богдан Вербицький, Геннадій Нікієнко, подробиці телеканалу Інтер.